У Дніпровському районі останній день жнив. Завершують прибирати яри ячмінь і підбивають перші підсумки збирання ранніх зернових. За попередніми прогнозами, цей врожай буде одним із кращих за останні 15 років. Його вже навіть називають дивом. На полях області вже зібрали 2 мільйони 200 тисяч тонн зернових. Тепер планують збиральну кампанію пізніх зернових і готують ґрунт під посів озимини. Ці роботи стартують у середині серпня, у вересні почнуть сіяти озиму пшеницю, завершать посівну кампанію ячменем. У планах посіяти близько 800 тисяч гектарів озимих культур. Цього року, чого ми, чесно, не очікували, того, що осінню ми посіяли в суху землю, і вона зиму пішла тільки в декабрі місяці, почала трошки сходити і пішла в ниточку. Ми думали, що з неї нічого не буде. Ну, слава Богу, що пішли дощі, погода була не жарка і пшениця в нас вискочила. Потреба області в зерні продовольчому – це 535 тисяч тонн, але в нас є 1,5 мільйона тонн. 535 тисяч тонн буде закладено в закрома, і маркетинговий рік 2016-2017 буде забезпечений продовольчим зерном. Для того, щоб підприємства працювали чітко, і потребу населення в хлібі і в хлібобулочних виробах була забезпечена.